привіт, з вами Ігор. І сьогодні ми підведемо підсумки опалювального сезону 22-23. Вже, я думаю, прийшов час. Не буду я вже той тепловий насос вмикати, хоча зараз така погода, якась така весна дощова, що дощова і не тепла, якась вона таке. О, але мені сонячної енергетики вистачає, панельків, навіть там оті копійки, що вони видають, в принципі, для підтримування комфорту і температури в хаті зараз, в кінці квітня, то, в принципі, вистачає. Тому я думаю, що я вже його вмикати не буду, тепловий насос, вже можна підводити підсумки. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, це, як ви самі зараз побачите, найдешевше опалення, мабуть, в світі з усіх існуючих. Це сонячний колектор, це сонячний повітряний сонячний для опалення. Сонячна електростанція без інвертора ЕКБ. Тобто, коли є сонце, навіть взимку мені не треба вмикати тепловий насос, ну, в сонячні дні. І вітрогенератор. Заходьте, там в плейлистах все є, вибирайте собі, дивіться. А сьогодні ми підрахуємо, скільки ж вартувало мені оце опалення тепловим насосом. Ну, я думаю, ви вже побачили ці суми, ну, я все ж таки поясню. Це в мене виписано по місяцях. Ось листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень. О, в листопаді в мене 222 гривні. Вийшло, напалив мій тепловий насос, в грудні 334, в січні 315 гривень, в лютому 261 гривня, в березні 156 гривень і в квітні 50 гривень. Ну, квітень ще не закінчився, але там у мене на лічильнику щось, здається, 30 кВт-годин, я його десь так на початку квітня ще вмикав. Зараз я вже його не вмикаю, той тепловий навіть вночі не вмикаю, так що я думаю, ну, я 50 гривень кинув, таки там, накинув ще, може колись, та вряд ли я вже включу, ну, все ж таки 50 гривень накинув, і якщо прибавити оці всі, скласти оці всі суми по місяцях, до речі, в мене, якщо не вірите, перший раз зайшли на мій канал, що таке може бути опалення за місяць, ну, в мене, скажу, до речі, 60 метрів квадратних моя хата, щоб там ніхто не думав, що це там сотні, там 100 чи більше. У мене така невеличка хата, ну, мені вистачає, в принципі, на що вона велика. О, і там можете побачити у мене на каналі, я кожен місяць робив такий, наче, звіт, скільки напалював мій тепловий насос по лічильнику. Я його дивилися, ми там рахували разом, обнуляли. І, до речі, ще обов'язково поставте, якщо надумаєте теж таке робити, навіть якщо не надумаєте таке робити, просто поставте собі нічний тариф, лічильник нічного тарифу, у вас він окупиться навіть без теплового насоса, я думаю, той нічний тариф на самих холодильниках, бо вони ж працюють і цілодобово, і вночі. А якщо ще й бойлер будете включати по ночах, ну так, наприклад, вночі включили, в день менше користуєтесь бойлером, то взагалі він швидко окупиться. До речі, іде начебто вже точно підвищать ціну на електроенергію. Ну, я таке чув, о, що йдуть такі розговори і на Ютубі, що вже начебто чи з квітня, чи з наступного місяця вже будемо платити більше за... Ну, подивимося, вже про те будемо говорити по факту. Коли вона вже подорожчає, тоді вже будемо це питання обговорювати. Так, і якщо це додавить оці всі суми, от, по місяцях, я ж кажу, що ви можете перевірити самі, подивитися відео всі за зиму, за оцю, що пройшла, і там кожен місяць, в кінці місяця я робив такі відеозвіти, то виходить 1338 гривень мені обійшлося опалення тепловим насосом саморобним за сезон цей 22-23. О, ну, я вважаю, що це досить невеликі кошти, от, і економить оцю суму, економить, щоб перейти назад на дрова, навіть аби в мене були безкоштовні, я не хочу, я цю суму можу заплатити, от, мені це зовсім не важко, і на дрова я не бачу ніякого сенсу
переходить, ну, економить, щоб було ще дешевше, навіть аби вони були безкоштовні, ті дрова. Я свій труд, оту всю возню з дровами, отой весь гемор, оте складання, різання, копощіння, чистення, вичищання попілу, там сажі і т.д. не оцінюю 1338 гривень. Ото, оту кількість, об'єм отої роботи, отої заняття, отого всього возні біля тих дров, я вважаю, мій час не коштує таких грошей, щоб я думав, щоб ще більше зекономити та перейти назад на дрова, як там один мені писав, у мене опалення зовсім безкоштовне дров'яне, от, бо опалення, ну, бо дрова безкоштовні, я так поняв, достаються йому, але, я ж кажу, отой труд, отой весь час, оте все здоров'я, що витрачається на ті дрова і все обслуговування тих котлів твердопаливних, чи чищення, чи ще там щось, оте, то ну, я вважаю, що це зовсім сума, це ну, несопоставима за опалювальний сезон, а це все скільки заплатить, щоб здихатися дров. О, ну і ще теж, я думаю, зараз там багато хто каже, ну, звісно, в тебе ж там сонячна енергетика тобі гарно допомагала, там, аби в тебе не було сонячної енергетики, або був сам тепловий насос, то скільки б ти заплатив за опалення? Я це передбачив, це питання. І, до речі, досить слушне питання і логічне. О, бо не в кожного я згіден, буде стільки альтернативної енергетики, як у мене, і сонячний, і тепловий насос, і вітряк, і все, що хочеш, і воно одне одному допомагає, нема того, то те роби, то те. О, а якщо б у мене, наприклад, був сам тепловий насос, я і тут уже підрахував, наприклад, оця сума, в мене якраз і вийшла 1980 гривень, це аби в мене більше нічого б не було. І це я по максимуму брав. Як вийшла ця сума? Пояснюю. Я взяв найбільшу платіжку, ну ось ось скільки в нас, 334 гривні, да? Це за грудень в мене вийшло, саме більше. Бачите, тут 222, тут 334, 315, 261, 156. Цих 330 гривень я взяв просто і помножив на опалювальний період. Це на 6 місяців опалювальний сезон. Да? Тобто, починається від середини осені і закінчується всередині весні. Ну, весни. Обичний, стандартний, так би мовити, опалювальний сезон. І оцих 330 гривень умножити на 6 вийшло 1980, ну, без 20 гривень, 2000 гривень. О! Оце така сума у вас вийде, якщо у вас хата приблизно там 60-70 квадратних метрів, от, і у вас немає більше ніякої альтернативи, ніяких дров, ніяких пічок, ніякої допомоги нема тепловому насосу, то у вас вийде за опалення вашого будинка приблизно така от сума. Близько 2000 гривень. Я теж вважаю, що це теж... Ну, вона, звісно, відрізняється від цієї 1338, і оця трохи відрізняється, але не настільки, щоб я знову думав про дрова. Ну, я ж кажу, зараз у нас машина лісних дров, це ці тверді породи, газончик машина мається на увазі, газон маленький. Я вважаю, що газон це маленький, КамАЗ. Так, да, це вже не мали, це вже якби нормально. А газон, ну що ж там в тому газоні дров? Ви самі знаєте, хто возить дрова, скільки там тих дров в тому газоні. О, стоїть в нас зараз близько 10 тисяч гривень. Близько 10 тисяч гривень. І це без отої всьої волокіти, що тільки починається. Розумієте? Ну, я, хто топить дровами, то мене розуміє, а хто тільки думає економити і топить дровами, то я вам кажу, що це... Коли вам привезли дрова і ви купили, привезли, висипали, це тільки півсправи. Це півсправи. А найголовніше починається потім, як вам їх висипали, ті метровки, і ви починаєте їх різати, колоти, возити, складати в дров'янку, потім зимою тягати кожен день в хату, топити, підмітати, прибирати, чистити сажу, вичищати попіл, ну там... Це, а якщо твердопаливний котел, то взагалі там оте, як побачу, як люди ото чистять, як мучаться з ними ту сажу, оті сопляки, оті як дьоготь, ото, та це взагалі просто який-то гемор з тими котлами. О,
І от така сума, я ж кажу, це навіть не сопоставимо з ціною дров. З ціною дров, ну, машини дров. Хоча, коли я топив дровами, то на мою хатинку 60 квадратних метрів навіть не вистачало одного газончика. Ну, трошки більше, так, не багато. О, ну, газончик і чуть-чуть, не півтора, ні, набагато менше. Там десь газончик, десь один і два, може, газона, так от. Мені треба було дров, десь так, треба було на зиму. О, і оця сума, як ви знаєте, та я думаю, по Україні, там, якщо взяти регіони, то приблизно однакова ціна, там буде, може, десь 9 тисяч, ця машина дров, там, дуб, ясень, граб, от, десь 10, десь 11, там, приблизно, я ж кажу, десь около, близько 10 тисяч гривень машина дров, і от одночасно от така у нас ціна, бачите, ну, 2 тисячі, і ніякої мороки, 10 тисяч дрова, 2 тисячі тепловий насос спожив електроенергії, це з нічним тарифом і з днівним, от, бо якщо тільки по днівному, то ця сума була б настільки, ну, більша, коротше, зараз я не соображу, скільки, можете порахувати собі, до речі, наскільки було більше. О, а це отаке от виходить, ну, це в 5 разів навіть менше, ніж дрова, і без всього того гемору, що є. Бачите, правда. О, і без всього того гемору, що ото є з дровами, ну, це взагалі, це навіть думати нема про що. Тут тільки подивіться на оцю суму. Я ж кажу, це без сонячної цієї всієї геморрою, допомоги, без дров. У вас би тільки це по максимуму на 60 метрів квадратних, я посчитав, по максимуму 330 гривень. Хоча за квітень там, чи в листопаді, чи, ну, ви б сіки б не палили. Ну, я вже взяв по максимуму, бо хтось там каже, що щось там мало, чи там я хочу, щоб тепліше було. Ну ладно, хай буде вже вам тепліше, хай буде, вже взяв 330 гривень, саме більше, бачите, з оцих тіть, помножив на 6, вийшло 1900. Ну все, я вже, мені здається, не знаю вже, як вас переконувати, як вас заохочувати робити теплові насоси. Робіть, тут нічого важкого немає. Багато людей вже зробили і роблять зараз. Я знаю, зараз готуються вже до наступного опалювального сезону. От, що не зрозуміло, дивіться мої відео, там, здається, вже все розжовано, все. Там, якщо передивитися, просто взяти і передивитися мої відео, ви автоматично станете вже спеціалістом по теплових насосах. Це навіть без яких суддів, без спорів всяких. Там велика кількість відео, велика кількість інформації, досить все гарно розжовано. От, тільки це все спожити треба, запам'ятати, і можете вже починати скуповувати якісь запчасті, деталі, все є. Як розрахувати потужність, вибрати компресор, я ж кажу, там немає. Якщо вже щось там у вас залишиться незрозуміле, таке, що я, може, не зробив відео, то пишіть, питайте, я всім відповідаю, всім допомагаю. Значить, така рифма. І навіть, хто буде, так би мовити, добросовісно дивитися мої відео, повністю і з коментарями, там, то в коментарях там собі знайдете мій номер телефону і можете позвонити, отримати якусь консультацію, якщо вона вам так уже необхідна і потрібна. Ну все, що я хотів сказати, так що опалювальний сезон 22-23 об'являю закритим тепловим насосом, більше я вмикати не буду на цей сезон, вже хай стоїть до слідуючого сезону, що ж уже там. Ну все, якщо є якісь питання, задавайте, дякую за увагу, всім до побачення, і не бійтеся, робімо теплові насоси, це просто, це ефективно, це все працює, без всяких сумнівів, все, всім до побачення.